Україна домовилася про постачання понад півсотні винищувачів F-16, але потрібно ще 100 таких машин, щоб покласти край домінуванню Росії у повітрі. Про таке заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю португальському телеканалу RTP. За словами президента, F-16 мають з'явитися в українському небі на початку наступного року, оскільки підготовка і пілотів, і інженерів потребує певного часу. Зокрема, має бути побудована спеціальна інфраструктура та організоване обслуговування техніки. До Данії на навчання вже відправилась перша група пілотів. Деталі розпитаємо зараз у Юрія Гната, речника командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора, вітаю вас. Пане Юрію, наскільки мені стало відомо, в Данії українські пілоти вже переходять до тренувальних польотів. Скільки треба взагалі налітати годин, щоб пілот був повністю готовий до бойових завдань? Ну, пілоти, які у нас поїхали в Данію, зокрема, вони вже готові, вони мають наліт годин, вони мають бойовий досвід і так далі. Але це все на радянських літаках. Таким чином, їм потрібно перенавчитися на західну техніку, на F-16, і для цього потрібно певний час. Взагалі, пілота готують у профільному виші нашому, Харківському університеті повітряних сил, протягом 5 років. І причому п'ятий рік – це вже фактично такий завершальний рік, де пілоти проходили бойову практику, вже, верніше, практику польотів на літаках в бойових бригадах на тому літаку, на якому вони будуть служити. Отакий був алгоритм підготовки військових льотчиків. Тут же мова йде зараз про перенавчання, тому, звісно, що не потрібно стільки багато часу. Пілоти повинні дещо просто адаптуватися до нової машини, до її озброєння, до методів її застосування, тактики її застосування. І таким чином перенавчитися, ще раз підкреслюю, на цей літак. Таким самим шляхом буде підготовка і наземного персоналу, це передусім інженерів, які обслуговуватимуть цю техніку. Усіх цікавлять терміни, ну, безумовно, для кожного вони будуть різними, плюс-мінус, тому що у кожного індивідуальна підготовка теж різна, але ті терміни, про які говорили ми раніше, про які казали в Сполучених Штатах наші західні партнери, це, ну, ми оптимістично казали півроку, а вони казали, що це, можливо, навіть і раніше відбудеться, що і 4 місяців, можливо, буде достатньо. Але не будемо загадувати наперед. Я думаю, що вже найближчий час наші льотчики почнуть уже практично якусь фазу підготовки, про що казав головнокомандувач Збройних сил. Тому очікуємо позитивних результатів не лише з Данії, а і з тих країн, куди ще можуть потенційно направитись наші льотчики. Пане Юрію, наскільки я пам'ятаю, одна з таких, ну, вагомих проблем, яку озвучували раніше і закордонні експерти, і закордонні військові, і політики, це от недосконале знання англійської і специфічна термінологія використання F-16 нашими пілотами. Ну, як взагалі з цим зараз справляються наші пілоти? Вони підтягнули англійську? Ну, знаєте, тут не раз про це запитують і західні ЗМІ, ну, невже така проблема з англійською? До англійську вчать ще з шкільної парти, так? Ну, вчать по-різному. Так само Харківський університет, повітряних сил, там теж 5 років англійську мовчать. Так само і зараз, коли пілоти проходили підготовку вже в Україні, проходили відповідні курси теж з тим, щоб, як то кажуть, підтягнути англійську. Ну, безумовно, там, куди вони приїхали, вже будуть більш специфічна термінологія застосовуватись, тому що кожне обладнання літака, органи управління, команди і так далі, все, що написано на у літаку, підписано власне на органах управління його, усе відповідно передбачає вивчення термінології. Я думаю, що наші пілоти впораються з цим, вони вже із цим знайомились, зрештою, в Україні. Тому мова, звичайно, потрібна, тому що інструктори, які будуть навчати, не можна допустити, щоб щось десь неправильно хтось зрозумів. Тому мова, тут мова має значення, тому льотчики будуть робити посилене вивчення і в Україні, і там. А крім Данії, ще кудись поїхали на навчання? Маєте таку інформацію? Велика Британія вже навчає наших
нещодавніх випускників 23-го року. Там буде базова підготовка, яка теж таки буде починатися з поглибленого вивчення англійської таким екстреним курсом, з тою ж таки термінологією, і далі вже з базовою підготовкою льотною, легкомоторним літаком з пересадкою вже на винищувач. Ну тут мова йде не про місяці, тут мова йде більше про роки, тому що рік-два програма буде в будь-якому випадку займати саме такий проміжок часу. Ну окрім Данії, ми знаємо, що є готовність низки країн, які входять до складу авіаційної коаліції, надати Україні майданчики для перенавчання наших льотчиків, тому що перша група поїхала у Данію, будуть і друга, і третя, і четверта, і більше груп, щоб поетапно усі пілоти змогли перенавчитись на той чи інший тип літака, який отримує країна сьогодні. Поки що рішення є про F-16, але зрештою ми бачимо, що вивчається можливість отримання Україною і шведського Гріпіна, і, можливо, і французьких, а також британських літаків, таких як Рафальта чи Єврофайтер, Тайфун. Тому Україні потрібні крила, міцні крила, і українська влада, власне, шукає різні шляхи і різні можливості вивчається для того, щоб ті крила зміцнити. Ну, а щоб ті крила ще, власне, літали, так, нам потрібен, відповідно, якісний персонал. Тому чим більше країн нам надасть можливість навчатися на різних базах, тим буде краще. До того ж, навчальний центр в Румунії формується не так далеко від України, де можна буде проходити цю підготовку. Ну і відповідно дуже розраховуємо на Сполучені Штати Америки, де найкраща, мабуть, база для перепідготовки льотчиків. А інфраструктурні питання вже вирішені? Чи зможемо ми обслуговувати ці літаки на власній території? Ну, тут треба розділити питання обслуговування літаків і питання інфраструктурні. Тому що обслуговування займається інженерно-авіаційна служба, яка, зрештою, це ті інженери, які системно, щодня, щогодини дивляться за літаком і роблять це для того, щоб він літав, застосовував ефективно озброєння і так далі. Тобто технічний стан на них. Вони сьогодні, наші інженери, роблять це в польових умовах. Відповідно, авіація наша роззосереджена вже в стаціонарному вигляді зараз не працює, тому що ворог, ви бачите, завдає ударів чимало, тому наша авіація сьогодні працює в такому екстреному режимі в умовах бойових дій. І в цих умовах наші ІАСовці, яких інженерно-авіаційна служба навчилась надзвичайно ефективно та якісно виконувати це в польових умовах. Так само будуть працювати і західні винищувачі на таких самих умовах, як сьогодні працюють ще радянська техніка. Тобто в умовах бойових дій наші люди навчились, органи військового управління, льотчики, всі роблять сьогодні ті речі, на які дивиться із захопленням західний світ. Усі задають питання, а як ви виживаєте в тих умовах, як ви літаєте, як ви виконуєте завдання та ще й так успішно і бережете і техніку, і особовий склад. Ну, власне, є чим нам поділитися із нашими західними партнерами щодо питань інфраструктури в тому числі, тому що зберігати техніку в умовах війни теж непросто, але ж якось вдається. Якось ми зберігаємо і людей, і техніку, і крім того, б'ємо окупанта фактично щодоби. От про звичайно, про це я і хотів би з вами поговорити далі. Тому що все частіше, все далі, і головне, все точніше долітають наші безпілотники в тил ворога. Росіяни не готові були до таких контрдій наших? Ну, власне, те, що туди долітає і що там відбувається, я не можу коментувати, немає просто права. Ну, але ви бачите, що безпілотники на сьогоднішній день, ну, це стає дедалі такою небезпечною зброєю, яка буде розвиватись і буде, її все буде більше і більше. І тому Україні потрібно теж в цьому напрямку працювати і нарощувати потенціал ударних ППЛА. Зрозуміло, що за цим буде майбутнє. Ну, а нам треба захищатися. Ви бачите, що виробництво шахедів Росія посилює, нарощує. Тому нам потрібно теж якомога краще готуватися і до осіннього періоду, і до відбиття будь-якої агресії російської. А те, що долітає в Росію, це дрони українського виробництва? Тільки, будь ласка, коротко. Ну, я не можу цього вам сказати, тому що не володію цією інформацією. Лише спостерігаю
за цим у новинах. І ми теж будемо спостерігати. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ.